В основному міни знаходимо там, де були безпосередньо бойові дії. Дуже довго знаходилися на цій території, тому у них було дуже багато часу для того, щоб замінувати найбільшу частину. Як снаряди залишаються, як безпечні залишки є, але багато ще небезпечних, яких не можна ні торкатися, нічого. Є касетні міни, є лепістки, є міни, тобто розтяжки, все інше. Тобто багато всяких сюрпризів залишили. Змінування території підуть роки. Тобто це за один рік навіть можна не зробити, тому що до цієї війни ми ще знаходили залишки Другої світової війни, відпрацьовували залишки вибухонебезпечних предметів. Роботи дуже багато, як ви самі розумієте, є серйозні проблеми з електропостачанням, зруйнована критична інфраструктура. Враг підірвав станції електроживлення, трансформаторні станції. І на сьогоднішній день всі наші працівники Херсонобленерго, Миколаївобленерго, Укренерго працюють над тим, щоб відновити постачання електроенергії. На жаль, ворог продовжує здійснювати свої напади по всій території України, по критичній, задавати ударів по критичній інфраструктурі. Тому є дуже багато проблем з цим, але ми напружено працюємо і робимо все, щоб повернути електроенергію.